У розпалі сезон ягід і фруктів. Реалізатори кажуть, ягода вродила добре, вибір чималий. Ціни різняться, залежно від місцевої до імпортної продукції. Продавці кажуть, найбільше наразі купують черешню та полуницю. На даний час йде сезонні фрукти – це черешня, абрикос і полуниця. Краще беруть нашу місцеву закарпатську. Абрикос є місцевий і є привозний. Там вже в залежності просто люди хочуть солодкий. Абрикос 100-120 гривень. Черешня від 80 до 180. Ну то вже привозна така велика черешня. Клубіка 100 грам 60 гривень. Здебільшого ціни ще зависокі, кажуть покупці. Але все ж намагаються обирати якісні свіжі ягоди та фрукти. Кажуть, у літній сезон особливо хочеться збагатитися вітамінами та поласувати смачними ягодами. Сьогодні обираю черешню. Я люблю, крім черешені, ще люблю абрикоси. І потім вже пізніше і персики. Ціни дуже куслячі. Дуже куслячі ціни, але пробуємо налаштовуватися і дозволити собі рідко, набрати, щоб трошки порадіти. Вже дозріла місцева смородина, суниця та малина. Потроху обирають і ці смачні, і цінні ягоди. Ціни на смородину і малину стартують від 60 гривень. На суницю поки тримаються від 110 гривень за пів-літра, кажуть місцеві реалізатори. То день від дня не залежить. Скажемо, на вихідні беруть більше. П'ятниця, субота. Да, місцева домашня я вирощую сам. Добре вродила сьогодні. В цьому році чорна хорошо вродила, а червона слабша. Ціна різна. Зараз ціна, скажімо, 60 гривень літр. Пані Маріанна сьогодні купувала чорну смородину. Каже, завжди обирає для сім'ї натуральні свіжі продукти, в тому числі і ягоду відповідно до сезону. Малинка 70-60, місцева наша суничка, з бабич принесена суничка, лісова. Якщо півлітра 110, літр 220-230, інколи буває 200. Пані Маріанна сьогодні купувала чорну смородину. Каже, завжди обирає для сім'ї натуральні свіжі продукти, в тому числі і ягоду відповідно до сезону. Зараз купила чорну смородину, бо в ній багато вітаміну С. Дуже смачно, дуже запашна. Хочу сьогодні готувати з творогом. 60 гривень за літр доступно. Краще їсти свіжі фрукти, чим купляти таблетовану. Продавці кажуть, ціни, порівнюючи з минулим роком, тримаються високі. Зробити запас на рік для пересічного покупця наразі важко. Але, зважаючи на різноманітний вибір свіжих, багатих на вітаміни та корисні елементи ягоди і фрукти, і можливість обрати по гаманцю, на ринку зберігається.